Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, я вітаю вас на каналі. Хочу оголосити сьогодні черговий розіграш в підтримку наших захисників. Будемо розігрувати крутезні призи, а саме головне, їх буде дуже багато, аж 39 штучок, тому обов'язково долучайтеся. Всі кошти підуть на допомогу нашим захисникам, а саме на очі для ЗСУ. Хто бачив на каналі, вже було відео, де ми з вами допомагали іншим волонтерам у зборі цікавого, суперкрутого дрона, який буде виконувати дуже спеціальне завдання. Ціна цього дрону 3 мільйони. Там уже у хлопців є певна сума, але, на жаль, збір трошечки призупинився, тому з допомогою цього розіграшу ми спробуємо його рухнути або, навіть якщо буде можливість, і закрити. Як я вже говорив, призів буде багато, а саме 39 призових місць. І зараз ми поглянемо на наші призи. Різні гільзи, тубуси у патріотичному стилі, також картина з котиком, сухпаї. Ось ви все це можете зараз споглядати на своєму екрані. Тубус мінометний. Гільзи. Тубус від сімок. Привид Києва. І головний приз, друзі, це банкнота 20 гривень з підписом самого Валерія Залужного. Призи дійсно унікальні, і я думаю, вони знайдуть своє місце у вашому домі. Тому обов'язково долучайтесь. А зараз давайте щодо умов даного розіграшу. Умови розіграшу незмінні, але для тих, хто буде приймати участь вперше, розказую. Отже, вам потрібно умовно купити квиточок 200 гривень. Ціна цього квитка. Кількість квитків не обмежена. Можете купити 1, 2, 3, 5, 10, 20, 100, скільки забажаєте. Більше квитків, більше шансів. В описі під відео будуть всі реквізити для проплат. А саме буде створена спеціальна монобанка, на яку ви повинні закинути як мінімум 200 гривень або більше. Після того, як ви проплатили 200 гривень, вам потрібно зробити або скрін проплати, або сфотографувати чек і відправити його в спеціально створену групу в Телеграмі. Посилання на цю групу буде також в описі під відео прикріпленому. Відправляєте туди цей скрін, щоб я міг побачити і зафіксувати вас до списку учасників. В цій же групі кожного дня або декілька разів на день я буду скидувати вам список учасників, щоб ви могли все звірити, що ви дійсно є зареєстровані і ваша проплата прийшла. Також хочу додати, що розіграш триває тільки на території України, але якщо ви за кордоном і хочете долучитися до даного розіграшу, ви можете долучатися, і якщо вам пощастить щось виграти, ми цей приз зможемо відправити або комусь з ваших друзів, або комусь з ваших родичів, а далі вони вже вирішать, як доставити його до вас. Розіграш триватиме 2 тижні до 8 жовтня. 8 жовтня – це у нас неділя о 22:00 на каналі Акордиш. В прямому ефірі ми виберемо всіх переможців. Також хочу ще додати, що список всіх призів я також прикріплю в описі до відео, щоб ви могли побачити ось той весь перелік призів, головних призів і всіх інших. Долучайтеся, якщо маєте можливість, якщо маєте бажання, разом до перемоги, віримо, допомагаємо ЗСУ і нагадую, що ці всі кошти підуть на очі для наших захисників. Нехай щастить і до зустрічі через 2 тижні на самому розіграшу. Слава Україні! Ну і ще хвилиночка вашої уваги, зараз додам коротеньке відео з тренувань хлопців, яким ми будемо допомагати.